Ми продовжуємо слідкувати за акцією «Є хліб, є життя». Цього разу рушник єдності привезли до Казанківського району, північного кордону Миколаївської області. Яскраво та колоритно жителі Казанківщини зустріли гостей з міста ще на кордоні району. Далі попрямували на місцевий винзавод. Підприємство багато років успішно працює та виробляє якісне вино. Гості завітали до лікарні та шкіл району. Дитяча музична школа зараз реконструюється за бюджетні кошти, нарешті там буде тепло. Діти підготували музичні номери для гостей. Казанка пишається своїм історичним музеєм, який був створений ще у 1971 році. Зараз там налічується близько 5 тисяч експонатів. Особливо вразив зал бойової слави, де роки Першої світової війни переплітаються з війною, яка відбувається на сході країни сьогодні. Численна кількість фотокарток воїнів АТО, спогади, вирізки з газет, обмундирування, листи, безліч бойових цілих та розірваних боєприпасів. В останній год наш музей стал, по сути, центром патриотического воспитания в районе. И сюда постоянно, каждый день приходят участники ОТО. Приходят, рассказывают, смотрят экспозицию. И каждый из них приносит что-то свое из раритетов войны. И самое главное, их рассказы. И еще я провожу фотосессию с ними, потому что ставлю себе задачу собрать фотографии всех без исключения наших земляков, которые с честью выполняют свой долг. Без розуміння того, що історія має поєднати усі часи, не може у нас бути щасливої країни. А щаслива країна в наших таких людях, які люблять один одного, люблять свою батьківщину і передають цю любов своїм дітям. На гостей чекало багато сюрпризів. Казанківщина плідно працювала та готувала до огляду кращі досягнення. Зараз адміністрація та жителі усіма силами намагаються зберегти культурну спадщину свого краю. Наскільки різноманітні таланти людей. Це і вишивка бісером, і ці ляльки, які робляться майстриною, і вишивка іграшок, і картини, і рушники. Тобто настільки багатющий, талантовитий народ наш, казанківський, що просто захоплює дух. У районному будинку культури було організовано концертну програму – номери, які показали традиції Казанківщини. Свої роботи образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва демонстрували майстрині району. Світлана вже 3 роки займається виготовленням ляльок-мотанок. Її роботи розлетілись усім світом. Таїнством створення ляльок та особливими предметами поділилась із нами. Обов'язково в ляльки-мотанки повинно бути, як для дівчинки – це розпущені коси, для молодиці – це заплетена коса, для більш старшого покоління вона повинна бути в очіпку. От ікона для маленької дитини – це лялька робиться, пеленашка, і от в кожному з них щось є таке, як оберег. Головна мета соціокультурної акції – нарешті звернути увагу на позитивні моменти життя району. У нас є потенціал, у нас найвеликий скарб – це наш народ. Він може встати з колін і показати всьому світу, ми чудова нація, і ми вміємо берегти мир, землю, родину України. Вже незабаром рушник єдності прийматиме новий бух. Приємно бачити Казанківщину, яка в таких чудових, красивих тонах, вишиванках, рушниках це все представляє, тому ми дійсно вражені. І з честю приймемо естафету і передамо її баштанським колегам. Акція «Є хліб, є життя» триватиме до серпня 2016 року і охопить всі райони Миколаївщини. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.